Назад до сталінізму та масових репресій. У РФ ліквідували відомий правозахисний центр «Меморіал». Перемети по пів метра, численні ДТП та зупинення транзиту. Харків у сніговому полоні. Старі не ремонтуємо, нові плануємо. У Києві збудують два мости через Дніпро. Коли? Дивіться у випуску. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Трагедія на Прикарпатті. Там горіла Косівська центральна районна лікарня. Загинули пацієнти, постраждали медики. І вже відомі причини пожежі. Більше розкажуть мої колеги. Косівська райлікарня, що за 90 кілометрів від Івано-Франківська. Пожежа почалася в реанімаційному відділенні напередодні приблизно о 10 вечора. Першим зайнялося медичне обладнання, далі тканини. І за лічені хвилини вже палало все. У той час там перебувало семеро ковідних хворих та п'ятеро медпрацівників. З першого поверху виходив густий чорний дим, спостерігалась паніка у медперсоналу. Був відкритий вогонь. Медики встигли вибратися з охопленого вогнем відділення ще до приїзду пожежників. Трьох пацієнтів винесли ДСНСники. Але врятувати всіх не вдалося. У вогні загинули троє пацієнтів реанімації. Дві медсестри і лікар постраждали. Вони в лікарні. У найважчому стані 46-річна медсестра. У неї опечене майже все тіло. Вона в критичному стані і медики жодних прогнозів на життя не дають. Ще в однієї медсестри опечено 60% тіла. Її санавіацією переправляють у Київський опіковий центр. Лікар-реаніматолог у задовільному стані. Ці всі медики знаходилися під час роботи в відділенні реанімації. Чому саме ця жінка отримала, наскільки великий обсяг опіків, ми не можемо сказати. Тому що вони, лікар був в свідомості, але точних обставин травми сказати вони теж не можуть, тому що це і шоковий стан. На згарищі виявили 4 тіла – двох чоловіків і двох жінок. Усі – літні люди. Із них у пожежі загинули троє. Один із пацієнтів – 80-річний чоловік помер від ковіду за кілька хвилин до пожежі. Вже встановлено, що причиною займання стала свічка, яку медики поставили в палаті за його упокій. Вибуху не було. Можливо, це несправність кисневої апаратури, але і цього мало бути джерело запалювання. Я все ж таки думаю, людський фактор. Пропуск кисню і, можливо, хтось запалив свічку, можливо, сигарета. Це тут треба вивчати детально. Слідство зараз цим займається. Персонал лікарні традиції запалювання свічки за померлим заперечує. Вони були дуже грамотні, вони не молоді, що там щось не знали чи що. Вони були дуже грамотні. Я не думаю, що вони це зробили. Я не можу сказати, що це йому не зробив медичний персонал. Але є така ситуація, що коли помирає людина, її зразу запалюють у лікарні свічку. Тобто привозять ширму і запалюють свічку. Це нікому не секрет, це у нас відбувається у всіх навколишніх, я думаю, лікарнях. Наразі лікарня працює в штатному режимі. Цей корпус повністю ми перевели, кого відпустили додому, кого перевели у сусідній корпус. Прорвало трубу, ми готові ліквідувати, але поки що слідчі органи нам не дозволяють. За фактом пожежі та загибелі людей у поліції відкрили кримінальне провадження. Місцева влада оголосила 30 грудня на Косівщині днем жалоби. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автонас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На сході ворог і далі обстрілює українські позиції. Від початку доби супротивник вів вогонь із автоматичних станкових гранатометів поблизу Новолуганського. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. У такий спосіб змусили противника припинити обстріли. Втрат серед українських солдатів немає. Більше розкаже Ігор Левинок. Ми солдати. Ми тут завжди в бойовій готовності. Нас цьому навчили. Протистоять противнику. Передова за метіль, новий рік на порозі, і бійці зустрінуть його здебільшого на постах, адже в окопах у свята не до відпочинку й дозвілля. Досвід минулих років підказує, це час, коли слід бути у повній бойовій. Ми змін поки не бачимо, бо я бачу їх де по новинах. Це хлопці говорять про анонсоване чергове новорічно-різдвяне перемир'я. Кажуть, в телевізорі воно є, а тут нема. І міномети, і артилерія, і АГС працює. Втім, війна війною, а обід має бути за розкладом, поки інші бійці на бойовому чергуванні. Артур порається на кухні. В салаті капуста, колбаска, отварені яєчки, лук, морковка. Тут і домашні закрутки, і подарунки від волонтерів та рідних.
До того ж, і армія не обділяє бійців. В общем, тушоночка у мене тут є в достатку, всього вистачає, ананасики. Тим часом вже готовий м'ясний супчик. Поставилось, благодарю свой вкус. Вкус от мяса, которое накинуто, вкус от овощей, которые от круп. Плюс специи. Кулінарія для Артура – улюблена справа. До війська навіть вчився на кухаря. Але проте спочатку не зізнавався хлопцям. Хотів воювати в окопах разом з усіма. Та побратими упросили його бути біля плити і не прогадали. Я можу все зробити тут, все, як вдома, і насолоджатися цим. В раціоні йдуть всякі крупи всячески. Це як? Це гречка, горох, крупа із ячневої. Це Артуру розповідає про затверджений солдатський раціон. Харчів задосить, м'ясо, риба, навіть червона. Проте хлопчина каже, на те він і кухар, аби із цих продуктів зробити ще й кулінарні шедеври. Це олів'є, шубка, крилишки планували. Ну і плюс ще шашлички, бо це я сам хочу. У нас вистачає м'яса. Тим часом до кухні підтягуються бійці. Хтось жартома, хтось цілком серйозно. Каже, від цього місця залежить обороноздатність країни. Ситий боєць, добрий воїн. Все вкусно, як вдома. Артур каже, зараз більше на кухні, але нерідко буває, кидаєш миски сковорідки, схопив автомат і бігом в окопи. Така робота військового кухаря, який за сумісництвом ще й непоганий гранатометник. Якщо бойова тривога буде, я знаю всі свої розпорядки. З Луганщини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Джо Байден не відкидає можливості переговорів із Володимиром Путіним 10 січня. Того дня в американській та російської урядових делегацій запланована бесіда щодо стягнення російських військ до кордону з Україною. Участь лідерів країн не анонсували. Та напередодні журналісти побачили президента Сполучених Штатів під час прогулянки з дружиною Джил і запитали про особисту зустріч із очільником Кремля найближчим часом. Байден відповів, цитую, «побачимо». У Держдепартаменті обіцяють невдовзі розповісти докладніше про плани контактів США з РФ у січні. Своєї участі в цих переговорах вимагає Європейський Союз. За словами очільника дипломатії ЄС Жозепа Бореля, Брюссель не має бути нейтральним спостерігачем, коли йдеться про безпеку Європи. Наголосив, блок не дозволить ділити сфери впливу в регіоні без урахування його інтересів. Зазначу, що за два дні після перемов США і РФ має відбутися засідання Росія-НАТО, а 13 січня запланована розмова представників Кремля та ОБСЄ. Майбутній очільник Мюнхенської конференції з безпеки звинуватив президента Росії в сталінізмі. За словами Крістофа Гойсгена, який у минулому був радником екс-канцлерки Німеччини Ангели Меркель, Путін живе у ностальгії, прославляє Радянський Союз і режим Сталіна. А міжнародне право для нього не має жодної ваги. Німецький політик переконаний, очільник Кремля жадає відновити імперію. Водночас на тлі стягнення російських військ до кордонів України, на думку Гойсгена, Берлін, Брюссель і Вашингтон мають чітко визначити свої позиції щодо Москви. Інакше Захід в очах Путіна видаватиметься слабким, наголошує дипломат. США та ЄС засудили рішення російської влади закрити правозахисний центр «Меморіал». Сьогодні міський суд Москви ліквідував найавторитетнішу на пострадянському просторі організацію, що від 1987 року досліджувала політичні репресії в СРСР. Напередодні ж Верховний суд Росії виніс аналогічне рішення щодо об'єднання «Міжнародний меморіал». Прокуратура звинуватила обидві організації в непрозорій фінансовій діяльності та зневазі до Конституції та законів Росії. Раніше меморіал несли до переліку іноземних агентів. Представники правозахисного центру називають такі дії російської влади репресіями. Закон об иностранных агентах – это такая очень резиновая пластичная конструкция, которая применяется тем образом, который нужен властям в какой-то конкретный момент. Ряд коллег, там, скажем так, вхожих в кабинеты, говорили, что есть некая идея начать зачистку правозащитного сектора, и это и есть идея начать ее с нас. Это означает сигнал, что никакого больше инакомыслия, никакой больше независимой общественной деятельности. Да, в общем, правозащиты государство терпеть не намерено.
Кібервійна за підтримку України. Росія невдовзі може посилити кібератаки на країни Заходу. Про це виданню Daily Mirror заявив офіцер британської військової розвідки. В анонімному інтерв'ю зазначив, протистояння в мережі відповідає ідеалу гібридної війни, яку ведуть у Кремлі. Адже це інструмент непрямого конфлікту. Він не вбиває, але здатен істотно впливати на оборону, енергетику, бізнес, фінанси та служби екстреної допомоги. На думку військового, від таких нападів, зокрема, може постраждати і сама Україна. На тлі загрози агресії Росії проти України в Середземному морі залишається американський атомний авіаносець. Судно з військовими прямувало на Близький Схід та на кораблі одержали від міністра оборони Ллойда Остіна наказ затриматися між Грецією та Італією. Про це повідомляє агенція Associated Press. Такий маневр начебто потрібен, щоб заспокоїти союзників США в Європі через загрози з боку Росії. Які саме місії виконуватиме екіпаж та скільки часу пробуде в середземноморській акваторії, наразі невідомо. У цьому опалювальному сезоні тарифи на газ, тепло та гарячу воду залишаться незмінними. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, незважаючи на енергетичну кризу в Європі, органам місцевої влади цього року вдалося забезпечити стабільні ціни на комунальні послуги. Завдання ініціативи президента, а також спільні дії з місцевою владою, завдяки цьому всьому тарифи на тепло та гарячу воду не будуть зростати до кінця опалювального сезону. Те саме стосується і тарифів або цін на газ. Попри безпрецедентні виклики, ми спокійно зайшли та проходимо цей опалювальний сезон. Нагадаю, ціна на газ для населення на наступний річний період формуватиметься залежно від вартості блакитного палива на світовому ринку, а також обсягу його видобутку. Про ціни, плани та врожай та чергові великі будівництва дивіться в огляді Кирила Воронка. Запровадити спецмито на імпорт усіх енергоресурсів із Росії. Таку ініціативу Верховній Раді України пропонує Комітет із питань енергетики та житлово-комунальних послуг. 4-5% хочуть встановити на імпорт дизельного пального, бензину, скрапленого газу, електроенергії та вугілля. Отримані з мита гроші пропонують спрямувати на покращення обороноздатності держави та проєкти, пов'язані з посиленням енергетичної безпеки України. 2 травня цього року міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі ввела спецмито на імпорт автобусів, вантажних та спецавтомобілів із Білорусі у розмірі 35%. Утім, у грудні його скасували. Зміна клімату вдарить щонайменше по 5 областях України. Про це йдеться в результатах дослідження Світового банку щодо впливу зміни клімату на головні сектори економіки України. Згідно з ним вивчали 2 сценарії. Кожен передбачає глобальне підвищення температури до 2100 року. У першому варіанті при боротьбі з викидами вуглецю температура підніметься на майже 2,5 градуси по Цельсію. У другому – без достатніх заходів – на понад 4. Також аналітики передбачають зниження врожайності ячменю, кукурудзи та соняшнику в 2030-50-х роках до майже 30%. Найбільших збитків унаслідок зміни клімату зазнають Черкаська, Херсонська, Кіровоградська, Полтавська та Вінницька області, йдеться в результатах досліджень. 2 нові мости через Дніпро хочуть побудувати в Києві. Міністр інфраструктури України Олександр Кубраков попросив прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля доручити йому разом із Укравтодором і столичними адміністраціями спланувати та збудувати 2 автомобільні переїзди через річку. Перший – від столичного шосе до автодороги М-03 Київ-Харків-Довжанський, що на ділянці Київ-Бориспіль. Другий – від вулиці Богатирської до вулиці Оноре де Бальзака. Не відкидають із варіантів і підземний тунель. Кирило Воронко, новини телеканал Інтер. Харків у сніговому полоні. Хуртовина накрила місто напередодні. За лічені години снігом засипало всю область. Перемети подекуди сягають до пів метра завишки. До міста ще й досі не пускають транзитні вантажівки. Автомобілісти скупили всі лопати в місцевих магазинах. Як місто долає наслідки заметілі, бачила Світлана Шакера. Хуртовина накрила Харківщину напередодні ввечері. І вже під кінець дня все місто зупинилося в заторах. За ніч випало до 30 сантиметрів снігу. На дорогах області місцями півметрові перемети. Рятувальники 9 разів виїжджали, щоб витягати зі снігу застряглі авто. Серед врятованих 15 легковиків, шкільний автобус і 3 карети швидкої. А вранці, щоб доправити хвору до лікарні, медикам довелося звертатися по допомогу до надзвичайників. Медики надали допомогу в квартирі жінці,
Далі її було госпіталізовано безпосередньо на пожежному автомобілі до автомобілю швидкої допомоги. Безпосередньо сам автомобіль швидкої допомоги за допомогою тросу рятувальники витягли зі слизької частини дороги на рівну проїжджу частину. До Харкова від учора заборонений в'їзд транзитних вантажівок. Ті ж ваговики, які залишилися в місті, заледве їздили, буксували, особливо на підйомах. На вулиці Автогенній вантажний автомобіль, який перевозив кисень для потреб лікарні, також застряв у снігу. Рятувальники приїздили до місця виклику і за допомогою тросу витягли вантажний автомобіль з снігового замету. Від ранку на дорогах Харкова працює вся прибиральна техніка міста. Уже висипали на дороги 900 тонн солі і понад 1000 тонн піску. Основна складність, що об'єм снігу дуже великий, і він йшов не прекращаючись, і велика мінусова температура. Тобто, якщо б ближче було к нулю, було б попроще, а так мінус 7, мінус 8, посипочні матеріали працюють не так добре, як хотілося б, скажімо так. І хоча в день сніг припинився, та пересуватися містом складно. Тяжело, ну сніг. Як вам сніг, пацани? Це просто ужас. Через негодою ожеледицю на трасах під Харковом численні аварії. У Потрійній ДТП загинула 6-місячна дівчинка. Її перевозили без автокрісла. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер» Харків. В Україні офіційно підтверджені 6 нових інфікувань штамом «Омікрон». Два регіони потрапили до помаранчевої зони піднебезпеки – це Донецька та Чернігівська області, які були в жовтій зоні. Помаранчевий рівень не передбачає додаткових обмежень, але свідчить про наближення регіону до червоної зони. Загалом майже 5,5 тисяч нових ковід-заражень зафіксовано в Україні за минулу добу. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, смертельних випадків 307, одужали 12 352 людини. У світі минулої доби коронавірус підхопили рекордні 1 200 000 людей. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє, лише за останній тиждень на 11% зросла кількість інфікувань. Вірус виявили майже в 5 мільйонів людей. Водночас статистика смертності в Африці, звідки поширився новий штам «Омікрон», підскочила на понад 70%. Найбільший приріст нових хворих тримається в Північній та Південній Америках. Складна ситуація і в Європі. Небувалу кількість нових випадків реєструють у Данії, Франції та Британії. 1 000 000 нових хворих за тиждень в одній лише Америці. Сполучені Штати знову накриває ковідна хвиля. Які обмеження планує запровадити Вашингтон? І чому без довідки не пустять ані в потяг, ані в автобус? Дмитро Онопченко далі докладніше. Без довідки ані кроку. Іноземцям, які не зробили протиковідного щеплення, до США вже тепер не потрапити. Але обмеження поки що не стосувалися тих, хто вже в країні. Для внутрішніх перельотів, а тим паче для поїздок потягом чи міжміським автобусом, і досі не треба ані тестів, ані доказів імунізації. Але Білий Дім і тут готує нововведення. Планує змусити американців вакцинуватися і для переміщень в самій Америці. Президент Байден зізнався пресі, що схильний підписати такий указ, щойно отримує рекомендації від експертної ради при Білому домі. А це означає, влада готує громадську думку до того, що обмеження таки запровадять. І без довідки про вакцинацію скоро в аеропортах не видаватимуть посадкового, а в поїздах довідки перевірятимуть разом із квитками. Необхідність закрутити гайки пояснюють тим, що епідемічна ситуація різко загострилася. За останні тижні дійсно показники такі, як були тільки на початку пандемії. Понад 250 тисяч випадків зараження щодня. Лікарі тепер відверто кажуть, січень буде надскладним для Америки. Проблема ще й у тому, що лікарі помилилися в своїх прогнозах. Минулого тижня бадьоро відрапортували, омікрон домінує у Сполучених Штатах, він витіснив дельту. Заражені новим штамом одужують легше, тому, мовляв, країна виходить з піке. А ось тепер заднім числом відкоригували статистику. З'ясували, що омікрон має лише кожен п'ятий хворий, а дельта й досі домінує. Дві третини заражень. Саме цим різновидом. А ще непокоїть той факт, що масово почали заражатися малюки. Пам'ятаєте, на початку епідемії нам говорили, діти не хворіють. Ну і ось вам свіжа американська статистика. Кількість госпіталізацій неповнолітніх із ковідом за тиждень зросла вдвічі. У лікарні забирають 300 щодоби. І прогноз, що після Нового року якраз буде пік. Адже у Різдвяні і новорічні свята діти не сидять вдома і багато з усіма спілкуються. А далі всі повернуться у школи, і от саме тоді медики очікують сплеску. І побоюються, що у дитячих відділеннях лікарень доведеться ставити додаткові ліжка.
Водночас про будь-який новий локдаун і мови не може бути. Країна так тяжко перенесла минуле, що такий крок влади люди вже не сприймуть. Але ситуація така, що до нових обмежень вдатися доведеться, і американці будуть змушені із ними змиритися. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Підготовка до найгіршого сценарію. Конституційний суд Німеччини зобов'язав парламент законодавчо затвердити критерії медичного сортування. Чому саме тепер? І чиї права повинні захистити депутати? Розкаже Тетяна Логунова. Що робити, якщо важкохворих більше, ніж місць у відділенні інтенсивної терапії чи апаратів штучного дихання? Кого рятувати в першу чергу? І як визначити, в кого з пацієнтів більше шансів на одужання? Дотепер ці непрості рішення в разі необхідності в Німеччині ухвалювали лікарі. Нині Конституційний суд країни переклав усю відповідальність на депутатів. Судді зобов'язали парламентаріїв законодавчо закріпити критерії медичного сортування і захистити від дискримінації людей із фізичними вадами. Розглянути це питання суд попросила група з 9 осіб. Усі люди з фізичними вадами чи важкими хронічними захворюваннями. У колективному позові вони пояснили, бояться, що в разі запровадження тріажу, тобто пріоритету в наданні допомоги, лікарі автоматично надаватимуть перевагу пацієнтам без історії хвороби. І судді зрозуміли ці побоювання. Тепер до справи мають взятися законотворці. Вони повинні підготувати документ, який чітко прописує правила медичного сортування і водночас захищає права людей з вадами. Встигнути бажано до початку п'ятої хвилі пандемії, яка може призвести до перевантаження лікарень. Останнім часом ми помічали, що багато хто дуже тривожився. Люди з вадами, похилого віку, ті, які думали, що в разі медичного сортування їм не допоможуть. Непокоїлися і медики, адже саме на них лягала величезна відповідальність – ухвалити рішення. Дуже правильно, що нарешті цією темою займуться і законотворці. Законопроєкту нетерпляче чекають і лікарі. Законодавець має чітко сказати медикам, ось рамки, яких ви повинні дотримуватися. І ми без проблем адаптуємо наші рекомендації. Але ми завжди дотримувалися принципу, який Конституційний суд хоче закріпити законодавчо. А саме інвалідність, а ще соціально-економічний статус, колір шкіри чи стать не можуть відігравати роль під час медичного сортування. Цим питанням депутати займуться одразу після коротких різдвяно-новорічних канікул, тобто вже на початку січня. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». У світі побільшало багатіїв. Протягом року перелік мільярдерів поповнили ще 400 прізвищ. Найбільше з Китаю та США. Додалися і двоє українців. Як повідомляє видання Forbes, автори програмного забезпечення для перевірки граматики Олексій Шевченко та Максим Литвин минулого місяця залучили до свого проєкту 200 мільйонів доларів інвестицій. І тепер статки кожного з них оцінюють у 4 мільярди доларів. Загалом у світі нараховують уже понад 2,5 тисячі мільярдерів, які мають активи вартістю 14 трильйонів доларів. Житло за євро. На італійському острові Сицилія ледь не задарма можна винаймати цілий будинок. У місті Ололаї майже не лишилося людей, до того ж оселі дедалі більше старішають. І повернути місто жителів влада вирішила акційними цінами на оренду. Пропонують 30 житлових і 20 комерційних приміщень. В акції можуть брати участь не лише італійці, а й іноземці. Головна вимога – підтвердити своє бажання переїхати до Ололаї та надати план життя в сардинській глушині. Успішні кандидати перший час винайматимуть житло за євро на місяць, та за 5 років доведеться оплачувати будинок за ринковою ціною, а це майже 250 євро на місяць. І на цьому я з вами прощаюся до завтра. Як розвиватимуться події середи, дивіться в ефірі «Подробиць» о 20:00. Гарного вам вечора!